Жовтнева, Колгоспна, Чалдаєва, 8 березня. Такі назви вулиць у селах Підгорднянської громади. На сесії сільської ради вирішили їх поки що не змінювати, повідомила секретар ради Ірина Войтович. За її словами, в громаді провели опитування. Відтак більшість жителів хоче залишити старі назви, щоб не мати клопоту з документами. Опитали жителів даних вулиць, які проживають на даних вулиці, щодо доцільності перейменування даних вулиць. І в основній своїй більшості люди були проти перейменувань даних вулиць. Дане питання було винесено на сесію, де депутати, розглянувши матеріали, прийняли рішення не перейменовувати дані вулиці. З радянським минулим пов'язані назви вулиць, зокрема у селах Забойки, Почапинці, Ходачків і Драганівка. Олег Кінаш, житель Почапинців, каже, ініціював перейменування вулиць у рідному селі. Я тут звернувся просто в соцмережі. Було обговорення, сказали, що ні, лишати так, як є. В принципі, громада хоче, нехай поступає, як вважає за потрібне. Але я вважаю, що це потрібно здійснити в межах чинного законодавства України. Голосування щодо перейменування вулиць провели і в селі Драганівка. Жителі цього села, з якими ми поспілкувалися, ініціативу коментують так. Безперечно за перейменування. А як, допустимо, Жовтнева вулиця в нас є, ні, Листопадева. Була Жовтнева, колись перейменували на Листопадеву. А то таких, як 8 березня, то теж, як то кажуть, українського походження немає. Я, звісно, за зміну назву вулиць. Щось патріотичне, тим більше зараз такий час, що можна якісь героїв. Звичайно, що за. А чому? Як чому? А ще тим більше зараз, у наш час, це що сталося. Історик Володимир Окаринський каже, назви вулиць, пов'язані з радянським минулим, є ознакою інформаційної окупації. В Тернополі і по всій Україні не повинно бути назв, пов'язаних з Червоною армією. Це не була українська армія, з комуністичною, більшовицькою, російською, принесеною з Росії партією. І цією насправді імперіалістичною ідеологією, яка нас, хоча вона прикривалася нібито інтернаціоналізмом, але чомусь цей інтернаціоналізм завжди йшов як русифікація. Залишати назви вулиць, які пов'язані з радянським минулим, неконституційно, додає адвокат Іван Парубій. За його словами, це суперечить закону про декомунізацію. А під час прийняття таких рішень депутати не повинні проводити опитувань. Зміни радянських, комуністичних і таких інших назв – це цілком законно. Крім того, люди іноді ставлять запитання, а чи варто, тобто доцільність економічна. Будь-що несе фінансове навантаження, так? Зміна паспортів, фінансові навантаження, зміна водійських посвідчень. Навіть якщо б це не було внесено в Конституцію, чи варто такі назви залишати? Я думаю, що такі назви мають залишатися тільки в якихось музеях страшної нашої історії. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.